Вітаю вас! Премію Юна називають святом української популярної музики, її творців та виконавців. Інтерв'ю, яке ми зараз покажемо, було записано з її засновником Мохамедом Захуром відразу після першої церемонії нагородження. Музична премія «Юна» – це щорічна національна премія, що відзначає найкращих діячів музичного мистецтва. Чесність, об'єктивність та незаангажованість є основними її принципами. Символічним образом логотипу стала божественна вічномолода муза і покровителька співаків та музикантів «Юна». Наскільки цей захід вдався і чи вдалося все-таки досягти того, що планувалося? Если считать по шкале там, от 1 к 10, то ну, я бы поставил нам оценку пока всего-навсего на семерку. Это прошло лучше, чем средняя, то есть пятерка, но пока еще мы не достигли десятку. Десятка – это Грэмми. Мы стремимся именно туда. До вас уже неодноразово пробували проводити от подібну премію, і, на жаль, не складалося. В зв'язку з цим виникає запитання, як і чому ви взялися за отаку от ризиковану справу? Я вважаю, що 20 років, звичайно, навіть дівчина виходить заміж, і парні жениться, то є вже країна з молодої дівчини вже стала як би взрослою. И это время уже выдать замуж, то есть иметь настоящий приз. Попытки, наверное, я не в курсе, но если какие-то были, наверное, они были или преждевременные, или, может, не совсем профессиональные. Мы шли к этому год практически. Я там считал, чтобы ну, выиграть Евровидение и у себя не иметь в стране приза даже ни одного. Это как-то стыдно вообще. И потом дважды брать второй приз. Потом всю московскую, практически эту самую музыкальную арену захватили украинцы. Там несколько призов, здесь ни одного. То есть логики просто не было никакой. Ну и вот оно как бы побуждало на очень простое решение, что надо иметь свою премию. Це правда, що щойно завершилась перша премія і вже на повну йде підготовка до другої премії? Правда. Мы уже работаем, уже были несколько встреч, уже к нам двинулись спонсоры, которые видели, что у нас там доля была больше 15, что весь самый celebrity, The Beaumont был на нашем мероприятии, что это была очень динамичная программа мирового уровня. То вот уже к нам пошли сами спонсоры, когда вам, что там и так далее. Наскільки мені відомо, то мета премії – популяризувати і розвивати українську музику, українських виконавців і взагалі український шоу-бізнес. Але хотілося б конкретніше почути стосовно цього від вас. Ціль премії, на самом деле, то, щоб кожен український исполнитель старався отримати його. А премия, она с годом в год будет себя больше и больше показывать как бренд. И мы себя позиционируем как будущее там, Грэмми или Бритс или Эко вот такими наградами. И все стремятся ведь эти премии получить. И почему бы украинским артистам не стремиться получить Юну?
Перша церемонія нагородження відзначила найкращих діячів музичного мистецтва за 20 років незалежності України. Ними стали в номінації «Найкращий виконавець» Олександр Пономарьов, «Найкраща виконавиця» Ірина Білик, «Найкраща група» Океан Ельзи, «Найкращий альбом» Воплі Відоплясова «Музика», «Найкраща пісня» Воплі Відоплясова «Весна», «Найкращий композитор» Костянтин Меладзе, «Найкращий автор слів» Андрій Хливнюк, «Найкращий відеокліп» Олександр Солоха за кліп «Воплі Відоплясова «Весна» та почесні номінації за особливі досягнення за 20 років Софія Ротару. Американська Гремі, якщо я не помиляюсь, має 108 номінацій в 30 музичних жанрах. В зв'язку із цим виникає запитання, які амбіції Юни? Ми, мабуть, завжди будемо уступати Гремі. У нас країна поменше, і в комерційному плані Гремі охватує, ну, весь світ, включаючи Україну. То есть все слушают американскую музыку. Поэтому, естественно, будем сначала придерживаться главным призам, которые всем интересны, всей стране. Потом будем добавлять первое премия, которая новая будет, это «Прорыв года», потому что мы хотим молодых исполнителей, чтобы они вышли и получили эту премию. И эта премия, как после получения «Оскара», открывается двери в многие это самое направление, точно так же, наверное, откроет им тоже двери. Там. Поэтому, ну, потихоньку будем увеличивать номера, количество наград, может быть, даже и расширим географию, как в британском, это самое. Они дают международные призы, кроме британских. Может быть, мы пойдем по этому пути. Ну, пока еще окончательних рішення немає. Я знаю, що ви захоплюєтесь музикою, дуже любите її і продюсуєте співачку Камалію. Але водночас відомо, що ви потужний бізнесмен. І от виникає в зв'язку із цим запитання, а чим вас як бізнесмена цікавить цей проєкт? Ну, во-первых, це одновременно називається робота і віддих. Тобто ти слухаєш пісню, отдыхает. У нас говорят, что музыка – это пища души или пища для души. И одновременно идет бизнес. Бизнес – что такое бизнес? Бизнес – это не то, что мы положили копейку, оттуда взяли тут же две. Это значит, мы положили копейку, и мы ждем, когда из них получится две копейки. Поэтому музыкальный бизнес, он точно не такой, что мы сегодня положили и через полчаса оттуда выняли деньги. Такого нету. Поэтому мы вкладываем деньги для того, чтобы через 3-4-5 лет себе вернуть дивиденды. Я просто знаю, що ви дуже добре співаєте, і до вас таке прохання. Заспівайте акапелла що-небудь зараз нам. Можете? Я знаю многих людей, которые просто выросли на Радж Капуре и на его фильме там «Бродяга». Вот я могу куплетик с этого фильма спеть именно для тех людей того поколения, которые до сих пор тоскуют по индийским фильмам. Будь ласка. Аварагу. Аварагу, аварагу, я гардиш мен ху, асман ка тара ху, аварагу, аварагу. А на русском языке это было так, что бродяга я, бродяга я. Браво! А на завершення програми у нас вже є така традиція, ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети. Для того, щоб досягти цілі і бути успішним, першим, що потрібно, це потрібно бути чесним. Чесним по відношенню до себе і по відношенню до своїм партнерам. І, во-вторых, завжди треба вірити в Бога і в фортуну. Потому что как бы мы ни старались, а если Богу это не угодно, то мы вряд ли будем успешными. Поэтому молитесь всегда, чтобы и ваша трудная работа, и фортуна всегда они шли вместе.